Є комахи, яких люди просто не люблять, а є ті, з якими люди воюють десятиліттями. Колорадський жук або у народі бульбожер – одна з цих комах. Ви думаєте, що зможете його позбутись? Як би не так. Його труять, спалюють, збирають вручну, але він знову з'являється на полях і городах. І найстрашніше – це не його ненажерливість. Це те, наскільки швидко ця комаха вчиться виживати. Деякі отрути перестають діяти на колорадського жука вже через кілька років. І саме тому вчені вважають його одним із найживучіших шкідників на планеті. І я розкажу у цьому відео всю правду про них. Дякую за підписку. Сьогодні я не у кадрі, але це не буде заважати нам дізнаватись цікавеньке. Як швидко він адаптується? Колорадський жук змінюється швидше, ніж люди встигають вигадувати нові способи боротьби з ним. У деяких регіонах фермери помічали дивну річ. Препарат, який кілька років поспіль працював ідеально, раптом переставав нормально вбивати жуків. Після обробки частина комах виживала, відкладала яйця, і вже нове покоління ставало менш чутливим до отрути. Через це поля іноді перетворювалися на справжній експеримент виживання, де люди постійно підвищували дози, міняли хімію, витрачали купу грошей, але результат ставав дедалі слабшим. Найнеприємніше, жук адаптується не десь колись, а буквально на очах. Уяви, ти труєш його одним препаратом кілька сезонів, а потім бачиш, як частина жуків після обробки просто продовжує повзти по листю. Деякі фермери розповідали, що це психологічно вибиває сильніше, ніж втрата врожаю, бо виникає відчуття, ніби перед тобою щось, що постійно вчиться на твоїх діях. Колорадський жук не має величезних кігтів чи отруйних зубів. Його головна зброя – здатність дуже швидко залишати в живих найвитриваліших. І кожна нова спроба його знищити робить наступне покоління ще проблемнішим. Саме тому боротьба з ним у багатьох країнах уже давно нагадує нескінченну війну без фінальної перемоги. Чому отрута перестає працювати? Коли отрута потрапляє в організм колорадського жука, всередині починається справжня хімічна війна. Більшість інсектицидів намагаються вдарити по нервовій системі. Вони блокують передачу сигналів між нервами, через що комаха втрачає контроль над тілом, починає судомно сіпатися і повинна загинути. Але у колорадського жука проблема для людей починається саме після цього моменту. Його організм поступово навчився гасити частину токсинів ще до того, як вони доберуться до найважливіших органів. У тілі жука працюють ферменти, які розщеплюють небезпечні речовини. І чим частіше популяція контактує з певною отрутою, тим активніше виживають особини, у яких ці ферменти працюють швидше і агресивніше. Фактично, організм жука починає сприймати хімію як проблему, до якої треба пристосуватись. Через це отрута вже не накопичується у смертельній концентрації. Вона частково ламається всередині комахи ще до того, як встигає повністю паралізувати нервову систему. Ну і хочете здивую? У деяких жуків змінюються навіть самі нервові рецептори, по яких б'є інсектицид. Отрута ніби вставляє ключ у нервову систему, щоб зламати її роботу. І з часом цей замок у жука починає змінювати форму. Речовина потрапляє в організм, але вже не може нормально зачепитися за потрібні точки. Через це комаха отримує удар, але не смертельний. Є ще одна причина, через яку колорадський жук став настільки проблемним. Його тіло вкрите щільною оболонкою, яка теж може впливати на виживання. У деяких особин хімія гірше проникає всередину організму, тому частина токсину просто не встигає подіяти достатньо сильно. І коли все це поєднується разом, ферменти, зміни нервової системи, захист тіла, виходить комаха, яку дедалі важче нормально знищити. Саме тому іноді після потужної обробки поле виглядає майже мертвим. Але через кілька днів по листю знову повзуть живі смугасті жуки, ніби вони щойно пережили щось, до чого давно були готові. Як виживають личинки? Личинки колорадського жука виживають завдяки тому, що ростуть з шаленою швидкістю.
Після появи з яйця личинка майже одразу починає безперервно жерти листя, бо їй потрібно максимально швидко набрати масу. І чим більше вона їсть, тим швидше переходить у наступну стадію розвитку, де стає витривалішою. Фактично вся її система працює як біологічний режим – вижити будь-якою ціною. Личинки дуже добре переносять нестабільні умови. Спека, різні зміни погоди або короткий голод для них не така велика проблема, як здається. Частина личинок під час небезпеки просто падає з рослини на землю і завмирає. Через це обробка іноді проходить повз них. Особливо, якщо хімія потрапила не на всі частини рослин. А ще личинки часто сидять і зі зворотнього боку листя, де їх складніше помітити та нормально обробити. Коли личинка наїдається достатньо, вона йде в ґрунт. Там ховається і переходить у наступну форму, де поступово перетворюється на дорослого жука. І саме цей момент робить їх такими проблемними. Частина покоління вже сидить під землею в безпеці, поки людина все ще бореться з тими, хто залишився на листі. Чому він так швидко розмножується? Бульбожер не намагається економити потомство. Самка відкладає сотні яєць і робить це дуже хитро, на нижньому боці листя, де людина часто навіть не помічає кладку. Яйця виглядають дрібними і майже нешкідливими, але проблема починається тоді, коли вони вилуплюються одночасно. Поле буквально вибухає новими личинками, і це ще одна з причин, чому зараження виглядає настільки раптовим. Учора рослини ще були нормальні, а сьогодні листя вже обгризане з усіх боків. Колорадський жук постійно тисне кількістю. Поки людина помічає кілька жуків на одному кущі, під сусіднім листям уже сидить нове покоління, готове вилізти назовні. Тепла погода ще сильніше пришвидшує цей процес. У хороших умовах усе відбувається настільки швидко, що фермери іноді просто не встигають реагувати. Через це жук отримав репутацію істоти, яка захоплює поле хвилями. Одна хвиля проходить і майже одразу з'являється наступна. І вам може бути цікаво, як бульбожер переживає зиму. Правда ж цікаво? Зараз поговоримо про це. Але поки колорадський жук виживає після хімії, мій ноутбук намагається вижити після рендеру цього відео. Якщо тобі заходить моя творчість, монобанка у описі та на екрані. Це реально допомагає робити нові випуски частіше. А поки я хочу сказати величезне дякую Микиті Сіньову за топ-донатик. Це дуже приємно. Я розумію, що на правильному шляху. Але основний мій заклик кожного разу, ви знаєте, донат ЗСУ – життєва необхідність. І це ваш вклад у нашу перемогу. Щось я заговорилась. Ах так, як жуки переживають зиму. Коли температура починає падати, колорадський жук не залишається на рослинах і не шукає укриття зверху. Він буквально закопується під землею, іноді на глибину понад 20-40 см, де мороз уже не такий небезпечний. Там жук впадає у стан, схожий на дуже повільне завмирання. Його організм різко знижує витрати енергії, рух майже зникає, а всі процеси всередині тіла максимально сповільнюються. Перед зимою жук накопичує всередині організму запаси жиру і спеціальних речовин, які допомагають клітинам переносити холод. Завдяки цьому він може переживати сильні морози, навіть коли земля зверху промерзає. Частина жуків взагалі здатна сидіти під землею не одну зиму поспіль. Якщо умови погані або їжі мало, деякі особини можуть залишатися в ґрунті довше і прокидатися тільки тоді, коли ситуація стане кращою. Саме через це іноді здається, що жуки раптом з'являються нізвідки. Хоча насправді вони роками сиділи прямо під полем, як хрущі, про яких я говорила у минулому відео. Якщо не бачив, не бачила, підказку залишаю десь тут, на екрані. Навесні, коли ґрунт прогрівається, жуки починають масово вилазити назовні. І виглядає це майже моторошно. Ще вчора поле було пусте, а через кілька теплих днів по землі вже повзуть десятки смугастих тіл. Йому не потрібно перемагати зиму. Достатньо просто сховатися глибше і дочекатися моменту, коли все навколо знову стане зеленим. То чому ж ця дрібна істота стала майже невразливою?
Колорадський жук поєднав у собі одразу кілька речей, які роблять його майже ідеальним шкідником. Він дуже швидко адаптується до нових умов. Він залишає після себе величезну кількість потомства. Його личинки виживають навіть там, де все навколо оброблене хімією. Він навчився перечікувати холод під землею і повертатися тоді, коли рослини знову готові до атаки. Але головне – колорадський жук ніколи не воює поодинці. Людина бачить одного жука на листочку, прибирає і не сприймає це серйозно, а через кілька тижнів поле вже кишить тисячами комах. І саме ця масовість робить його настільки страшним для фермерів. Він не кусає людей, він не має страхітливого вигляду, але достатньо кількох поколінь, і врожай починає зникати буквально на очах. Саме тому колорадський жук став символом живучості, яку люди досі не можуть нормально контролювати. І, чесно кажучи, найбільше лякає думка, що ця дрібна смугаста істота прямо зараз продовжує ставати ще витривалішою. Напиши в коментарях, яку істоту ти вважаєш найбільш невбиваною на планеті. Про кого майже ніхто навіть не думає. Любіть батьківщину, бережіть природу, допомагайте безпритульним хвостикам, не проходьте повз тварин, які потребують допомоги. Дякую за перегляд цього відео до кінця та за вашу небайдужість. Слава Україні та її героям та героїням!